Привіт! З вами програма «Інсайт», в якій ми ділимось цінною інформацією. І сьогодні ми розкриємо батькам деякі таємниці у вихованні дітей. Адже у кого є дитина, хоча б раз у житті задавали собі питання, у кого вона така, чому так поводиться? Ми ж вкладали у неї душу, виховували правильно. Отже, що впливає на поведінку дитини? Виявляється, багато факторів. Давайте дізнаємось, які. Ми всі бажаємо, щоб наші діти виросли щасливими, здоровими і успішними. Але, на жаль, до дітей не докладається інструкція. Тому більшість з нас не розуміють, як їм виховувати і поводитись з дитиною. І від яких факторів залежить та чи інша поведінка малюків. А в більшій мірі все залежить від атмосфери в сім'ї та моралі батьків. Діти, які виховуються в сім'ях із теплим кліматом, в якому переважає довіра в спілкуванні між дитиною і дорослими, добре контактують з однолітками, виявляють доброзичливе ставлення до них, правильно реагують на вимоги вихователів у дитячому садку. І навпаки, у поведінці дітей, які виховуються в неблагополучних сім'ях, переважають негативні емоції, недоброзичливе ставлення до оточуючих, що призводить до конфліктів. І ще один факт, про який батькам також необхідно знати. Дуже негативно позначається на самопочутті дитини розлад у стосунках між батьками. Причому навіть тоді, коли малюки сплять. Американські дослідники поставили експеримент і з'ясували, що сварки в момент дитячого сну чинять негативний вплив на психіку дитини. Малюки розрізняють тональність розмови і починають тривожитись у сні, через що погано відпочивають, прокидаються дратівливими і відчувають стрес. Якою має бути щаслива сім'я? Щоб вони ніколи не ругалися, нікуди не їхали в роздільне. Ніколи не плакали і не ссорились. Радісною, щасливою, дружною. Не сваритися. Щаслива сім'я – це коли ніколи не свариться. Як саме впливають стосунки в родині на виховання дітей? Для дитини дуже важливо те, яка в неї родина. І мається на увазі не лише родина, яка складається з тата і з мами, а родина, яка складається більш така в поширеному понятті, родина, яка складається з бабусів, з дідусів, з тіток, з дядьків, тобто з братів, сестер, двоюрідних, триюрідних. Чому? Тому що поняття сім'ї, поняття родини, це як в такому емоційному або енергетичному плані, це як щит захисний, який захищає і дає сили дитині жити в цьому житті, долати різні перешкоди, проблеми. Тобто, якщо є гармонійна, розширена родина, то тоді дитина захищена з усіх боків. Тобто вона завжди може розраховувати на поміч, на підтримку, на розуміння. Принаймні, якщо його не може отримати від одного члена родини, обов'язково знайдеться інший член родини, який їй це дасть. Родина – це то, що мама, папа, собака, сестричка, братик. Сім'я моя буде щасливою. Має бути красивою. Якою має бути щаслива сім'я? Великою. Щаслива сім'я буває бути веселою. Що для тебе щаслива сім'я? Що вона дуже рада, вона дуже гарна, дуже дружна. Дуже часто батьки наслідують своїх батьків і нав'язують таку ж поведінку своїй дитині. Як ви вважаєте, це правильно чи ні? Саме так, це поширена така думка, що те, як мене виховували, те, що мені давали батьки, і як це робили, і я ж виріс нормальною людиною, те саме я можу дати власним дітям. Але не завжди такі виховні прийоми або таке ставлення, такі емоції, такі реакції підходять власній дитині. Чому? Тому що кожна людина – це індивідуальність. І вона народжується з особливим типом, своїм темпераментом. В неї формуються особливі якісь характерологічні звички. Вона перебуває
переживає по-своєму в емоційному плані ті події, які з нею стаються. Вона видає власні якісь реакції на те, що відбувається в її житті. І тому ми не можемо однаково, да, по якомусь певному шаблону, виховувати усіх. Да, тому що це, якщо в радянські часи було, да, уравніловка, таке російське слово, де прирівнювали один до одного і виховувалася така сіра маса. Якщо ми хочемо виховувати дітей як індивідуальність, ми маємо враховувати оці риси, ті якісь звички, ті реакції, які є суто індивідуальними. І тому, якщо нас, наприклад, батьки карали ремінцем там, чи ставили в куток на крупу, да, на той момент це якось вважалось нормальним, і це, мало того, це спонукало дитину до якоїсь дії позитивної, так, то тепер це зовсім не працює, це працює проти батьків. І це не менш вразливо для дитини, ніж було тоді, але зараз в світ інформаційний такий, так, зараз дуже багато розвинутих інформаційних технологій, ми більше маємо інформації про все. І діти наші також мають більше інформації про все. І це травматично не лише в емоційному плані, це травматично і в плані формування світогляду подальшого дитини. Того, що дитина це буде сприймати не як виховний прийом, а як знущання. І мене не люблять. А як же? Так, те, що мене не люблять, було і раніше, так? Зараз воно буде ще більш концентровано, да, і глобально. І, до речі, завжди, коли батьки карають дитину, перше, що думає маленька дитина, це мене не любить, тато чи мама. Чому? Тому що в дитини відчуття на першому місці, тобто вона живе поки що емоціями, а думати, аналізувати треба навчити її ще. І тому перше, що вона сприймає на емоційному плані, це мене не люблять. А якщо батьки пояснять, що я тебе люблю, ти моя дитина, але ти зробив такий чи зробила поганий вчинок, та, або неправильний вчинок, ми давай постараємось його виправити, але за це ти маєш понести покарання. І це не обов'язково має бути якийсь жорсткий, таке об'ємне покарання. Це має бути якась така дія, яка покаже дитині, що так робити не треба. Що це приносить якусь негативну емоцію батькам. Дитина, як лакмусовий папірець, відображає те, що відбувається в сім'ї. І для неї, якщо батьки сваряться, якщо батьки дозволяють давати ляпаси один одному, для дитини це абсолютно нормальна поведінка.
тому що іншого у власній сім'ї вона не бачила. І потім, коли виростає дитина, вона може абсолютно таку саму поведінку повторювати в своїй власній родині. Які мають вплив батьківські установки на розвиток? Батьківські установки – це співзвучно такому поняттю, як поведінкова звичка або поведінковий паттерн, або якісь певні рамки. Тобто, я знаю дещо, і для мене це підходить. Так, така поведінка. Але якщо я переношу це на стосунки з власною дитиною, я ж не задумуюсь, чи підійде це їй. А зазвичай буває так, що дитина сприйматиме ті речі, які я сприймаю так, по-іншому. І тому це не завжди може спрацьовувати, а заганяти дитину в певні рамки, з яких вона не може вийти, вона переймає ці установки і у власному житті може робити ті самі помилки. Можна виділити три моделі поведінки батьків, що впливають на формування у дітей певних якостей. Перша – авторитарна, тобто надмірний контроль і керування життям дитини. Діти в таких сім'ях недостатньо впевнені в собі, замкнуті й недовірливі, і в майбутньому можуть наслідувати поведінку батьків у власних сім'ях. Друге – поблажлива. Це коли матеріальні і особисті цінності батьків важливіші за інтереси дитини. Діти в таких сім'ях не впевнені в собі, не виявляють допитливості і не вміють стримуватись, а також відчувають себе неважливими і непотрібними. Третє. Авторитетна. У сім'ях з таким типом поведінки батьків діти мають високий рівень незалежності, зрілості, впевненості в собі. Вони активні, стримані, допитливі, доброзичливі, вміють орієнтуватись в оточенні. Безумовно, оптимальним для практики сімейного виховання вважається авторитетна форма стосунків батьків з дитиною, яка характеризується високим рівнем вербального спілкування, залученням дітей до обговорення сімейних проблем, урахуванням їхньої думки, готовністю батьків у разі потреби прийти на допомогу дітям, одночасно з вірою в їх успішну самостійну діяльність і адекватним батьківським контролем. Наскільки батьки мають бути заодно, коли вони виховують свою дитину? Ну, це те саме, що кажуть, люди сходяться, створюють сім'ю, коли вони мають щось спільне, коли вони дивляться в одному напрямку, да? Можуть іти різними шляхами, використовувати різні засоби, але дивляться в одному напрямку. Так само і у вихованні дитини. Для її гармонії, для її щастя потрібно, щоб батьки дивилися в одному напрямку. Тобто, оці виховні прийоми, які ми застосовуємо до власних дітей, вони мають мати однаковий посил зі сторони і мами, і тата, да? І бабусі, і дідуся. Ми маємо до цього прагнути. Чому? От я хочу вам таку ілюстрацію сказати, коли дитина почала тільки ходити. Вона ще ходить не зовсім впевнено, але вже робить ці кроки. І з одного боку стоїть мама, а з другого боку стоїть тато, дитина посередині. І тут і мама каже, іди до мене, і тато каже, іди до мене. Дитина любить і маму, і тата. І що їй зробити? Вона тоді падає на попу і починає плакати. Вона не знає, що робити. Оце така ілюстрація, яку можна застосувати до різного віку. Тому що, коли папа каже, стій тут, мама каже, іди туди, дитина не знає, що робити, ні того не може, просто може піти туди, куди їй хочеться. Або, якщо авторитет одного з батьків сильніший, тоді дитина слухає, хто в неї має більше авторитет в її очах, тоді виникають проблеми вже між батьками. Тоді один ображається на іншого. І тому, чим краще, чим швидше домовляться батьки між собою, да, по відношенню до виховання дитини, тим буде спокійніша атмосфера в сім'ї, і тим вони самі будуть щасливішими. Їхні стосунки будуть міцнішими. Тому що в цьому випадку теж можна чимось поступитися задля інтересу власного і власної дитини. Щаслива сім'я – це коли всі збираються за стіл, вечерюють разом. І коли всі збираються і святкують якусь там подію, коли всі розмовляють такою мовою, як і в нас на Україні.
Любов, розуміння, прийняття, підтримка і віра в дитину – 5 основних факторів, наявність яких в сімейних стосунках забезпечить гармонійне виховання та зростання особистості вашої малечі. Тому перегляньте свою поведінку щодо дитини. Говоріть побільше теплих слів і не скупіться на похвалу і обійми. І ви побачите, як ваш малюк, відчувши любов і розуміння з вашого боку, віддячить вам гарною поведінкою, гарними оцінками і посмішкою. Адже усміхнені і щасливі діти – це наше майбутнє. Дякую, що залишались з нами. До наступної зустрічі!